Доброго дня, канал Гідмайстер, Валерій мене звуть. Сьогодні я хочу вам розповісти про протипожежний прохід в даху свого будинку. Як я це зробив, чому я зробив саме такий, чому я зробив такі висновки і хочу з цим з вами поділитись. Ось давайте побачимо все це, що я підготовив. Так, ось, це в мене сам момент, де я хочу зробити цей прохід. Тобто там є в цьому периметрі, що ми бачимо? Це стеля, вона вагонка дерев'яна, далі то вже дах. Це веранда, тобто там металевий дах, там іде дерево, балки і так далі, утеплення. Ну, тобто, що потрібно зробити? Зробити ось цей камін. Він невеличкий такий, це опалення для веранди, але я роблю так, щоб він міг, якщо потрібно, то перенести його в приміщення в будинок, там кухня. Тобто веранда невелика, тут 10 метрів квадратних. Що це буде? Ось це у нас розгрузочна платформа, ось вона сюди кріпиться, під нею буде труба ось ця. Далі зверху буде вже труба сендвіч. І ось саме цей протипожежний прохід. І ось я буду використовувати ось ці мати Fire-Rock. Це ось такий мат, це базальтова вата, вони там пишуть виробники, правда на коробці я нічого не знайшов, але виробники пишуть там, продавці, що вона витримує до 500 температуру. Так от, вибір мого варіанту, він стосувався яких критеріїв. Тобто я хочу зробити так, щоб в мене протипожежний прохід був таким чином зроблений, щоб він повністю перекривав мені всі щілини, які можливі були б бути ось в цьому внутрішньому просторі. Тобто, щоб прохід був вище даху металевого і нижче стелі дерев'яної. Тобто, щоб це було 100% захист. От, дійшли до цього моменту, щоб я вам пояснив саме чому я вибрав ось такий варіант, бо в мене були прорахунки інших варіантів. Це так званий кубанський прохід. Якщо ви побачите десь там в інеті відео, як це виглядає, це просто короб із 4 міноритових плит, всередині там мінвата, ну базальтова вата. От, і ще найкращий варіант я бачив, ну мені сподобався цей варіант найбільше, це той самий короб з силікату кальцію. Тобто береться плита 50 мм товщиною, от, і робиться з неї короб, склеюється, там, шурупами скручується, але та плита крихка, але в неї дуже низька теплопровідність, тобто вона дає дуже високу ступінь захисту. От, але ці всі проходи мене не влаштовували. Чому? Тому що їх трудозатратно робити, їх потрібно виводити за дах, під дах і це все ще закривати, це додаткова ще конструкція, це виходить і трудозатратно, і по грошах дуже великий такий програш. Тому ось я випадково знайшов ось таку штуку, це завод ЗІК їх виробляє. От, і чому ця штука мені сподобалась? Перше, що вона мені закриває цю мою проблему. Оця річ виходить за дах, оця річ виходить під. Або навпаки. Я цей кронштейн прикрутив, я отак просто його вдіну, і це зачіплю за дах, і воно буде в мене висіти на трубі. Він досить легкий. А це буде в мене знизу. Тобто, що я зробив? Ось я зробив собі таку циліндричну форму з цієї базальтової вати, тобто я її тут запхав її сюди і що з цього виходить. Зараз я покажу. Ось беремо трубу, це труба сендвіч, вона має діаметр 120, внутрішній, зовнішній 180. І як це буде виглядати? Тобто ось такий варіант. Зверху буде вдіта ось ця кришка. Ну, тобто, ось, бачите, все закрито. Значить, тепер я розповім, що саме цікавого ось в цьому варіанті. І так, чим цікавий цей варіант? Значить, дивіться, що тут можна сказати.
ось виробник, вони кажуть так, що сюди треба запхати базальтову вату і вона буде робити ступінь захисту. Але я, вивчаючи цю тему, я зробив інші висновки. От, наприклад, якщо запхати цю базальтову вату повністю сюди, то яка буде температура ось на цій зовнішній трубі? І яка буде температура на цій зовнішній трубі, якщо буде тут повітряний простір? Розумієте? Хто розуміється, це той зрозуміє. А тепер трошки я вам поясню. От беремо, ось ця труба, вона буде перша. Так? Ось це міліметрова труба, сталь 304. І в мене був дуже такий момент, що я мав деякі сумніви, як мені отримати саме трубу з цієї сталі. Чому? Тому що деякі виробники вони роблять нержавійку 201, можуть її часто видати за 304. Як перевірити? Перевірити можна тільки одним способом. Тобто є така паста, вона німецька, вона оброблює ці стики, шов з нержавійки, там де він проварений. Бачите, ось коричневі такі чорні крапочки. Тобто ця паста, вона їх просто витравляє. І якщо на 304 нержавійку цю пасту нанести, то не буде ніякої реакції. Якщо цю пасту нанести на 201 нержавійку, вона темніє. Магніт її не бере, тобто ні 201, ні 304. Але в мене такої пасти немає, вона коштує дуже дорого, там за баночку 600 гривень, для того, щоб просто перевірити шов, я не став витрачати. Але ось ця компанія ZIG, ось я вам покажу, бачите, я подивився в них на сайті, ось вони ZIG, вони роблять труби виключно починаючи з 304 нержавійки. Зовнішній вигляд, бачите, вона якась матова, вона не дуже там приваблива, не така, як оця зовнішня. Мене влаштовує це, зато дешевше. Ось вони тут пишуть термін гарантії 10 років. В общем, в принципі, мене влаштовує. Так от, давайте до чого я це все веду. Значить, принцип вогню. Це в нас палиця ватра, неважливо, де це буде камін, там топочна, там в бані або ще де. І на верхівці вогню ми маємо температуру 1000 градусів. Тобто, я хочу, щоб всі зрозуміли, що це дуже важлива річ, і саме на це треба звертати увагу. Тобто, яка буде у вас температура зовні, ось тут. Там, де ви захищаєте свій дах, свій будинок, і ви маєте знати, яка температура буде ось тут. Так от дивіться, якщо у вас в каміні там піонерська ватра горить, ви там на верхівці полум'я зробили 1000 градусів, а КПД там каміну десь там може бути 70% і так далі, тобто вона трошки відбирає тепло, а основний жар він все одно піде в трубу. Тобто в цю трубу може піти там навіть до 600, а може і більше градусів. І ось ця буде перша труба, вона йде до стику з цією трубою, і далі ми її беремо в бік, а оця труба вже йде всередині протипожежного проходу. І от дивіться, якщо всередині оцієї труби ми маємо температуру 600, то зовні отут, оце вже йде, мабуть, 201 нержавійка, я не знаю яка оця, вона 0,5 труба, то тут може бути робоча температура 160-180 градусів, отут. Але це робоче. А якщо ви будете палити, я ж кажу, там піонерську ватру, то тут температура може бути сягнути і за 200. Так от дивіться, сам який момент. Якщо ми тут отримаємо 200, і тут шар базальтової вати в цій трубі десь такий самий, як і ось цей, то через оцей воздушний цей коридорчик, плюс оця ще базальтова вата, то отут я отримую, я думаю, що не більше, ніж 50. А може ще й менше. Але це в критичних ситуаціях може, звичайно, бути такі моменти, там щось прогоріло, там якась шов розійшовся. Розумієте, тут може вийти і полум'я, тобто виключати не можна нічого. Тобто треба бути повністю застрахованим. Тому я ще зробив собі, купив ще одну таку плиту, і я на всякий випадок обгорну ще оцю штуку, та, що буде там всередині в мене між
між дахом і стелею. Ось цю частину я ще обгорнув отаким самим слоєм, щоб це було, ну, для мене таке, знаєте, як так кажуть, на холодне дуне, але ж нехай буде краще так, ніж мати якісь потім проблеми. Так от дивіться, що таке піроліз? Це коли деревина розкладається, вона переходить в стан вугілля, і цей піроліз починає, перший етап піролізу, він ділиться на 3 етапи, перший, другий, третій. Третій це вже коли горить деревина, а перший етап це починаючи із 160 в інтервалі там, до 200 там, з невеликим градусів, це деревина починає обуглюватись. Так, і дивіться, що виходить. Якщо оця труба, робоча температура виходить на 180, а піроліз починається із 160, то от саме цю трубу деякі люди думають, що ця труба вона вже є протипожежний захист. Ні, це дуже неправильно судження, тому що ця труба вона захищає від конденсата. Це сендвіч труба, це конденсат. Але робоча температура, щоб ви розуміли, в ній зовні теж дуже велика, тому її теж потрібно захищати. І ось цей прохід мені дає впевненість в тому, що оця воздушна прослойка, подушечка, ця базальтова вата 25 і далі це теж може, зовнішній шар теж може захистити від прориву полум'я. Ну і від жару те саме, тобто, якщо тут набереться в мене 50, то я буду впевнений, що в мене зовнішній шар, він буде вже холодний. От, і давайте далі продовжимо ще. Значить, ось тут момент який. Оце базальтова вата, вона є на основі алюмінієвої фольги. Тобто, теж поділюся моментом. Дехто каже, що алюмінієва фольга потрібна зсередини, інші кажуть, що треба її буде перевернути до металу, а саму вату до труби. Тобто я на це не зважаю уваги, ця алюмінієва фольга, вона не витримає. Якщо тут буде велика температура, вона розплавиться, згорить, її не буде. Тобто на це не треба зважати. Зовнішній шар я зроблю навпаки, фольгу знаружи зроблю. А тут так вийшло, тому що мат дуже такий плотний, він погано гнеться. Тому я зробив саме так. І ось, щоб ви розуміли, тобто в мене виходить такий собі термос, да? Сама труба 120 і захищена базальтовою ватою десь 25, потім повітря тут, потім мат 25 і ще зовні буде один теж самий мат 25. Тобто я собі зробив такий висновок, що отут на зовнішньому шарі буде температура та, що буде, ну тобто вона не буде навіть випромінювати ніякого тепла. І що для мене саме важливо було, це те, щоб мені ніякого прориву не було під дах. Чому я кажу, що можна було б зробити там цей прохід, якщо це перекриття між етажами, то можна було б зробити, щоб цей прохід трошки виступав за рівень полу. Але ж в мене такий момент, що треба, щоб він був за рівень даху, а не нижче. Тому що якщо б я його залишив нижче трохи, але там метал, начебто нічого складного, ну там поруч є дерев'яні балки, до них там теж може бути певний розмір, там, як то кажуть, десь там в якихось нормах 250 міліметрів, але ж я на ті норми не став зважати, тому що я ці норми ніяк тут не витримую, у мене це неможливо. Там я вже нічого пиляти не буду, то дерево, а залишу так, як є. Але в мене тут є впевненість в тому, що цей циліндр, цей протипожежний прохід, він виходить за дах, вище даху, розумієте? Бо я спочатку, коли рахував собі оці протипожежні проходи з цих плит, які я спочатку хотів робити, то я не знав, як мені зробити так, щоб під дах не йшло тепло, тобто, щоб під саму металеву цю штуку не йшла тепле повітря. Тобто єдиний вихід – це вийти за верх. І далі ще є такий момент, там гідроізоляція, її теж треба буде якось зробити. Зараз я над цим думаю, як це зробити так, щоб обійти цю конструкцію. Ну, якщо, наприклад, конденсат піде зверху по цій конструкції, там знизу буде ще металевий лист, на нього, там, якщо там декілька крапель впаде, то нічого такого.
але треба зробити так, щоб він був такий собі обід, щоб він не стікав повністю, щоб потоком води не йшло, а щоб були якісь краплини. Зараз це буду робити, не знаю, що вийде, коли зроблю, потім покажу.